Новий рік – новий дохід. У 2021-му мінімальна зарплата зросла на 20% і становить 6 тисяч гривень завдяки збільшенню прожиткового мінімуму. Тепер він становить 2 тисячі і майже 200 гривень. Відповідно до нього переглянули і виплати людям похилого віку, а саме непрацюючим пенсіонерам, які досягли 65 років і мають повний страховий стаж. Перерахунку у нас підлягали пенсії, в яких розмір пенсійної виплати за віком становив менше, ніж 2400. Кількість таких осіб, які у нас підлягали перерахунку, становить 125 тисяч 700 осіб. Підвищення у нас отримали майже 123 тисячі. І середній розмір підвищення становить 360 гривень. Однак приємності на цьому закінчуються, адже з 1 січня змінилися вимоги до стажу. Тепер, аби отримати пенсію у 60, знадобиться не менше 28 років страхового стажу. А щоб мати право на виплату в 65, напрацювати потрібно від 15 до 18 років. Чоловіки у нас мають право на пенсію 60 років. Жінки, які у нас народилися після 1 квітня 1961 року, також уже їх право на пенсію буде теж в 60, також буде в 60 років. Ті, які у нас народилися до 31 березня 61 року, ще в них право зберігається в 59,6. Не порадують вінничан у новому році і суми у платіжках за комуналку. Так, приміром, водопостачання подорожчає на 61 копійку, а от водовідведення – на цілу гривню. Що стосується світла, то пільговий тариф 90 копійок для населення за перші 100 кВт більше не діє. Вартість кожного – 1 гривня 68 копійок. Коефіцієнти зонного обліку електричної енергії залишилися, але застосовуватимуть їх вже до нової ціни. Наприклад, якщо ваша оселя обладнана двотарифним лічильником, вночі електроенергія буде удвічі дешевшою. Наразі тариф діє до 31 березня 2021 року і змін до цієї дати не буде. Що буде після 31 числа, наразі невідомо. Поповзли вгору і ціна на блакитне паливо та тариф на його доставку. Куб газу із січня для вінничан коштуватиме 9 гривень 89 копійок. Це на 1 гривню 4 копійки більше, ніж минулоріч. Вартість доставки зросла на 71 копійку і становить 1 гривню 68 копійок за куб без урахування ПДВ. Через зростання цін на блакитне паливо, електрику та воду Нацкомісія вже дозволила переглядати тарифи тепловикам. Щоправда, вінницькі до цього ще не бралися. Зміниться і вартість оформлення біометричного та закордонного паспортів. Піднімають ціни на свої послуги ще й мобільні оператори. Не відстає від них і Укртелеком. У компанії вже попередили, у новому році за розмови по стаціонарних телефонах абоненти платитимуть більше. А це здебільшого люди старшого віку. Тетяна Орлова, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Субтитры сделал DimaTorzok